місце. Залюбки! Вітаю вас усіх зі славним святом! З днем вашої Свято-Петрівської громади! Днем села Свято-Петрівське! Нинішнє свято особливо урочисте. Цілеспрямованого ініціативного керівника, що виріс у своєму рідному селі Свято-Петрівське від маленького хлопчика до талановитого, турботливого, справжнього українського державотворця. Чоловіка, що щоденною працею доводить свою відданість громаді свого села. Ми запрошуємо на сцену славного господаря Свято-Петрівської родини Антона Михайловича Овсієнка. Вітайте його, будь ласка. Доброго дня, Свято-Петрівське. Вітаю вас. Вітаю з цим прекрасним, чудовим святом, днем нашого народження. Народження нашої громади. Зичу вам добра, мирного неба, затишку в ваших домівках, розвитку нашого села. І ви всі цьому сприяєте. Дякую вам і ще раз на народження. Вітаю. Bye.
руки. Ми танцюємо, чака-чака. Ми танцюємо, дачке. І співаємо. Ми співаємо у клубах. Ми співаємо, чака-чака. Ми співаємо караоке. Та співаємо на Майдані. І танцюємо. Чом твоє серце поколюче терня? Чом твої устенька тиха молитва? А твоє слово гостре як бритва. Очі темні і очі, хто не задивиться спати не хоче. Знаю, мій усмі для тебе скрута, серце вдечення куля люта. Ти спокій, моя шатана, ти вродлива, моя кохана. Ти найкраща, ти життя. It's my life.